Маліївці – невелике село у Хмельницькій області. І саме тут до наших днів чудово зберігся неймовірної краси палац відомого графського роду Орловських. Палац у стилі раннього французького класицизму збудували наприкінці 18 століття. До речі, цікавий факт. Через те, що будівля розташована на Косогорі, з однієї сторони, тобто з північної, вона має 2 поверхи, а ось тут із південної – цілих 3. Колись маєток у Маліївцях славився не лише своєю розкішю і красою, але й парком із чудернацькими фігурами, фонтанами та ставами. Метрова водонапірна башта, розташована на північ від палацу, має вигляд замкової вежі. Палац у Маліївцях – один із найкраще збережених в Україні. Вся справа у тому, що довгі роки тут був дитячий санаторій, тож будівлю підтримували у належному стані. Знайомство гостей із палацом починалося із вестибюлю. Поруч була їдальня. Її стіни колись прикрашали фрески. Найбільша кімната палацу – двоповерхова бальна зала, оздоблена ліпниною та фресками на античну тематику. А ще розповідають, що в палаці була дуже багата бібліотека і колекція живопису європейських майстрів. У Маліївецькому ландшафтному парку, площа якого понад 17 гектарів, і досі ростуть кілька 200-річних сосен, а також 300-річний ясен. Більшість паркових оздоблень було знищено, але його перлиною можна милуватися й досі. Ось це головна окраса ландшафтного парку – 18-метрова вапнякова скеля із штучним водоспадом.